Ситуація дуже важка. На місцях всюди нам перепони ставлять, куди б ми не зайшли. Суддя, прокуратура, міліція. Ну, міліцію ми трошечки вже до себе приручили, можна так сказати. І вони вже прислуховуються до нас, тому що ми активні люди, активісти міста Борислава і люди волі. Ми всі поруч і разом працюємо. Я одного скажу, нас дуже страшно залякували, кожному дзвонили. Поодинче. Якщо ми будемо разом, ми будемо разом. Нічого з нами не зроблять. І ще одне. Я від 1 грудня 2013 року по 17 лютого стояла на Майдані. Бо останні дні мене чоловік відпустив, казав, то моя вже справа. І я коли ми купляла в білеті йому в одну сторону, чи він повернеться живий. Так от хочу сказати, що ми не за них стояли там, не за тих, що виходили нам на сцену і казали, ми вас поведемо, почекайте, що померзнуть, постоїмо. Ні, ми не за них стояли. І, мабуть, вони забулися. Хай прийдуть зараз, спустяться на Майдан і подивляться на ті фотографії, в очі тим людям, тим хлопцям, які загинули. Можливо, хоч щось проснеться в тих душах. Вибачте, в мене емоції переповнюють. Слава Україні!